На їхньому рахунку більше 11 тисяч повних циклів лікування безпліддя методами екстракорпорального запліднення. Одна з найуспішніших в Україні клінік репродуктивної медицини святкує десятиріччя. Методика оплодотворення інвітро, або ще називають екстракорпоральне оплодотворення, методика внутриматочної інсемінації, методика індукції овуляції. От три основних методики, які використовуються з цілею лічення безпліддя. Медики влаштували свято для діток, які народилися з їхньою допомогою. Пацієнти клініки з'їхалися з усієї України, аби вкотре подякувати лікарям за своє щастя. Тут хороші доктори, професіонали, тут передові технології. Всім рекомендую. 7 років боротьби й віри в те, що стане мамою. Наталя бачила мету і пробувала різними способами досягнути її. Була інша клініка і невдала спроба. Потім відчай і надія. Її Андрійкові скоро 2 роки. Звісно, це рада, щастя. Всім желаю. У цій клініці найсучасніші методи лікування безпліддя різних форм. У 40% випадків проблему виявляють у чоловіків, стільки ж у жінок. Решта в обох, або ж лікарі констатують безпліддя, яке не можна пояснити. Однак усі випадки ненастання вагітності лікуються, кажуть медики. Питання тільки у виборі програми. У клініці є пропозиції і для тих, хто ще не знайшов своє кохання, а також пар, які планують вагітність пізніше. Можна, наприклад, заморозити яйцеклітини або ембріони. Самое благоприятное время до рождения ребенка – это возраст от 26 до 37 лет. Именно в этот период времени большинство эмбрионов у женщин получается так называемое эуплоидно, то есть правильным хромосомным набором. Сергій з дружиною 15 років оббивали пороги різних клінік. Подружжя мріяло про дітей, але всі спроби були марними. Жінці прийшлося пережити, Тамарі, декілька операцій, близько 10 операцій, зв'язаних з цією проблемою. І результату не було, був відчай. І те, що життя проходить, якийсь смисл і все остальне. А потім потрапили до лікарів, які допомогли. Їхньому Андрійкові вже 3 роки. Медики запевняють, вони допоможуть кожній жінці стати мамою. Надія дарує світу життя, якого могло б і не бути.